Знаєте, кожного дня чи там вечора ми мріємо пройтися по вуличкам Києва або вашого міста, взяти філіжаночку кави, посидіти в якомусь приємному закладі. Але зараз карантинні обмеження, тому інколи потрібно в чомусь собі відмовляти. І як зараз діють ресторани в карантинні обмеженні під час пандемії, розкаже нам Мар'яна Лучинська, співвласниця ресторану. Доброго дня! Розкажіть мені, будь ласка, як зараз ресторани виживають під час того, що не всі можуть туди потрапити? Ну, почнемо з того, що нашим гостям зараз дуже важко. Вони всі хочуть до нас прийти, але не мають змоги, так? Не мають змоги чому? Тому що їх, скажімо так, попереджають про те, що в них може бути якась там санкція порушена проти конкретної людини, так? Вони перестали ходити до нас, тому що вони бояться так називаємих штрафів, які повинні бути чи будуть у нас зараз, сертифікати, які є не у кожного. І, на жаль, наші гості, вони хвилюються за своє фінансове становище, тому що всі розуміють, що будуть якісь санкції, які потрібно буде оплатити. І вони просто перестають відвідувати ресторани. Якщо, наприклад, два тижні назад у нас була повна посадка, так, у нас було дуже багато гостей, то зараз, на жаль, ми зіткнулися з тим, що гостей немає практично зовсім. Але, враховуючи те, які були обмеження весною, тобто все закрита була червона зона, чи зараз відрізняється від того, що було? Так, звісно, відрізняється. Зараз все кардинально інше. Так, тому що зараз все кардинально по-іншому. Заклади, в свою чергу, повністю забезпечили для гостей комфортне відвідування. Весь персонал вакцинований, весь персонал з сертифікатами, з зеленими сертифікатами. Так? Але, на жаль, це не впливає на психологію людини і не дає їй змогу прийти і от, ну, зробити якісь такі висновки, що от давай підемо десь повечерюємо в ресторан. Так? Усі думають, та ні, давай, напевно, вдома посидимо, тому що там перевірка і тому подібне. Не можуть зараз приходити просто. А чому? Які перевірки? Тож зазвичай це перевіряють. Наскільки я знаю, коли я відвідував там заклади, ось то мене просто запитали, адміністрація підійшла, сказала, у вас покажіть, будь ласка, сертифікати. Так. Я показав сертифікат, приємного вечора, меню по QR-коду, замовляйте. Ну, розумієте, є... У нас є такі моменти, коли приходить не тільки офіціант питати вас про ваш сертифікат. На жаль, може прийти поліція з Держспоживслужбою і запитати у вас, чи є у вас відповідні документи. Якщо у вас їх немає, складається протокол на вас, як на особу, яка порушує правила карантинного періоду, і далі вже йде все поступово. І в мене ще виникає запитання. Я знаю, що деякі ресторани зробили таку послугу, як тести зразу, які на діють. Місці, та, так. Які діють. Ви ж можете зробити тест і прийти людина. Я розумію, що це некомфортно, тому що... Це абсолютно, абсолютно безтолкова функція. Вона ніяк, ніде ти її не перевіриш. Це зробили для того, щоб відвідувач мав змогу прийти і, можливо, десь себе переконати в тому, що ось я зараз зроблю цей тест, і мене ніхто не буде чіпати, і я собі буду сидіти, відпочивати, пити, їсти і так далі. Насправді ці тести, вони ні для чого. Ти нічого з ними не зробиш, вони не дають тобі ніяку перевагу. Тобто в тебе немає сертифікату, ти не можеш знаходитись в ресторані. Або тест, якому 48 годин. Ось так. Тобто ПЛР там? Так, так. А якщо, наприклад, приходить людина, робить експрес-тест, так. У неї є позитивний. В такому випадку, що ви кажете цій людині? Ви її вітаєте чи не вітаєте? Ви знаєте, у нас
на жаль, чи, можливо, не на жаль, немає таких. Ми не робимо. Ми не робимо, ми відмовились від цієї ідеї. Ми не можемо заставити нікого зробити тест, чи, ну, це і ваше особисте рішення. Ми не можемо на нього впливати. Ми можемо тільки десь коментувати зі сторони наших друзів, у яких це є, і коли, на жаль, таке відбувається, є позитивні тести. Ну, один раз це було, визивали одразу лікарів і все. На тому я, до речі, хочу вас привітати, тому що сьогоднішнього дня, з 8 листопада, в дію підтягується ще один сертифікат. Це сертифікат про те, що ви перехворіли, і він діє 90 днів, точно таке саме, як і те, що у вас є вакцинація. Тобто ви можете вже перевіряти, якщо є люди. Ви знали про це чи ні? Ні, якщо чесно, в новинах сьогодні зранку почула про те, що буде такий сертифікат, але не знала, що він вже сьогодні. Так, він сьогодні підтягується. Тому інформація для людей, якщо ви ще не зробили собі ось вакцину, але ви вже перехворіли, зверніться до вашого сімейного лікаря і хай він впише дані, коли ви це зробили. Сертифікат підтягнеться автоматично в дії. Тому ось так. Дуже цікаво. Так. Розкажіть, будь ласка, якими методами ви зараз якось приваблюєте гостей? Тобто, можливо, якась реклама, тому що я розумію, що не всі хочуть, всі бояться чомусь виходити, заходити до вас в гості. Ось, наприклад, в мене сертифікат не підтягнувся в дії, я показую в хелсі, та що в мене дві вакцини, і по адміністрації розумію, що ну ось так. Угу. Ну, у нас реклама, звісно, працює. У нас є різні акції, там скидки візьми з собою, закажи додому, там привеземо, нагодуємо, смачно приготуємо і так далі. Але все-таки ми хочемо, щоб наші гості приходили до нас. І як би ми не старалися, як би ми не вакцинувались усі, яких би ми заходів не дотримувались. Поки що психологія наших гостей не готова до того, щоб відвідувати зараз, в даний момент. Можливо, через тиждень це зміниться, і всі видихнуть, і почнуть ходити по закладам. Зараз, на жаль, цього немає. Ну, надоїсть, стане холодніше, і тоді будуть відвідувати. Можливо, дай Бог, ми на це дуже сильно надіємося, сподіваємось. От, можливо, ви знаєте ваших колег закладів, ось які порушують дисципліну, і чи багато порушують тільки статистика, чи ви знаєте такі випадки закладів, які порушують дисципліну якраз карантинних обмежень? Ну, що ви маєте на увазі порушують? Чи вони працюють невакциновані? Ну, щось типу цього. Там є ж декілька. Є, приймають невакцинованих, так, працюють, та можливо, є ж обмеження робити якісь певні події святкові, так, але люди роблять, хочуть і так будуть хотіти, так? Ну, дивіться, насправді про колег своїх ми ж ніколи не говоримо погано, так? Але насправді я скажу вам чесно, що усі мої друзі, усі знайомі ресторатори і хто працює в ресторані, працюють в закладах, де всі вакциновані, і це є обов'язкове правило для нас, як для людей, які хочуть спокійно працювати. Тобто ми хочемо зробити так, щоб от ви, як гість наш, почували себе в безпеці. Ми усім відкрито говоримо, що весь колектив вакцинований, що у нас є усі норми, у нас змінюються маски кожні 2 години, там дезінфікуються усі поверхні, протираються усі столи і так далі. Все це у нас є і є у моїх колег. І будемо сподіватися на те, що воно якось буде нам давати користь. От мені стало дуже цікаво, а що робити із тими людьми, які тільки вакцинувалися, тобто у них перша доза є, так, але в них немає ще зеленого сертифікату, тому що їм потрібно почекати від 14 до 28 днів, щоб зробити другу дозу. Що ви кажете цим людям? Ну, взагалі, чи у вас є такі працівники, чи практикуєте? Ні, працівників немає. Звісно, всі були готові до того, що буде ось така ситуація, як зараз. І ми все зробили завчасно. У всіх наших співробітників зелений сертифікат. Ми працюємо гідно, скажімо так. Щодо гостей, які приходять, так, з жовтим сертифікатом, в мене є своя думка. Взагалі, що таке прививка? Так, що це, от що робиться з нашим організмом, коли ми прививаємось? Ми взагалі повинні сидіти вдома перших 4, а то й 5 днів, тому що все-таки в нашому організмі є якась маленька частинка вірусу, так? І я не розумію тих людей, які поставили собі прививку, і через там 2 години я вже там
в мене є сертифікат. Це теж неправильно. Тому культура прививання потрібно розвивати. У нас люди не вміють ставити правильно прививки і правильно, ну, поводити себе в цій ситуації, розумієте? Наступні запитання вже не про вакцину, перейдемо до приємного. Да. Розкажіть, будь ласка, можливо, які розкажете лайфхаки, як зберегти свій бізнес, свого клієнта, щоб вони до вас приходили навіть в цей час, можливо, якісь там безкоштовні доставки, можливо, якісь бонуси, замовляєш там каву, якийсь смаколик тобі в подарунок. Ну, насправді, усі наші гості, вони для нас як рідні. Ми всіх любимо, всіх обігріваємо. Ми, звісно, завжди робимо якісь подаруночки. Якщо у вас там день народження, наприклад, так, і ми знаємо, у нас кожен гість записаний в телефонну книжку по імені. Ми знаємо, хто нам телефонує. Якщо ви нам телефонуєте, я скажу там Дмитро, там Микола, доброго дня, так? І це дуже так, скажімо, позитивно впливає на відношення. Гість, так, гість в ресторані гості. Гості. Так. Ого. Клієнти це в офісі, там в ресторані у нас це гості. Ні в якому разі я не дозволяю говорити нашим офіціантам, що це клієнти. То ваші офіціанти кажуть, шановні гості, просимо вас до столу. Ну, десь приблизно так, можна і так сказати. Ну, насправді є багато акцій у нас. Ми робимо монодні. Скажімо так, є... Монодень – це що? Монодень – це, наприклад, вівторок, коли, допустимо, усі устриці, які там коштують за 100 гривень за штучку, так? В цей день коштують 19 гривень. І, звісно, за рахунок цього, ну, приходять люди і... Так, так, приходять, і цілий день у нас наш заклад... День устриці. Так, так, так. Чи, там, наприклад, кожного четверга ми пригощаємо дівчат, кожну дівчинку ми пригощаємо безкоштовним фірмовим коктейлем. Це також впливає, і дівчата приводять своїх хлопців, дружини приводять чоловіків, і це теж працює, і всі знають, що, о, а давайте підемо туди, там нам ще буде якийсь маленький бонус. Ось, а ви так можете сказати, поки що дівчатам, куди приходить кожного четверга? Ну, на правах реклами, можливо, колись скажу. Так, ну і... В принципі, є різні подарунки від нас, як доставка в межах 5 кілометрів. Ми також безкоштовно доставляємо будь-яку їжу, не потрібно нічого оплачувати. Ну, ось так. Досить цікаво. Що треба пам'ятати відвідувачам саме про те, перед тим, як прийти відвідувати ресторани? Ми говоримо зараз про цю ситуацію, яка... В цілому, ви можете сказати. В цілому. Ну, гість повинен пам'ятати одне, що... Усі норми здоров'я свого особистого він може контролювати сам. Ніхто інший, ні офіціанти, ні друзі, ніхто. Це особиста його відповідальність. Заклад відповідає за якісну їжу, за якісні напої і за якісний сервіс. Ми зі свого боку все це надаємо. І гість, який приходить до нас, неважливо, до нас чи до наших колег, так, він повинен розуміти, що... Він іде туди получати емоції, так? Отримувати емоції, отримувати якісь позитивні моменти в житті. І якщо в нього настрій вже завчасно недобрий, то краще нікуди не йти, тому що з цього нічого доброго не вийде. Ось так. Да, дякую вам. Друзі, нагадаємо, що у нас була Мар'яна Лучинська, співвласниця ресторану. А ми дякуємо вам за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо поставити ось такий жирний лайк, написати якийсь коментар для того, щоб наше відео піднімалося в рейтингах. І якщо воно вам максимально сильно сподобалося, не забудьте перекинути це відео своїм друзям для того, щоб вони також побачили і дізналися багато корисної інформації.